Давайте почнемо з того, що Рада сьогодні призначила голову СБУ Василя Малюка, 324 депутати проголосували за його призначення. Тому перше питання мене буде стосуватися саме нового очільника СБУ. Чи зміниться вектор роботи СБУ, можливо, стане більш активніший у протидії ворогу та виявленню шпигунів, колаборантів і інших зрадників? Слухайте, ну це механізм, який не рівняється по кількості справ. Він робота ведеться постійно, і я думаю, що вона не буде припинюватися, тому що у нас просто стан нашої безпеки. Ви знаєте, у нас війна, у нас контрозвільні заходи відбуваються в режимі онлайн. Я думаю, що той рівень вимогливості до роботи спецслужби, який був останні місяці, він буде продовжуватися, його можна бачити по тих справах, які вони проводили останнім часом. І останні півроку показали, що це досить ефективна була робота. Можливо, вона не дуже стосувалася там деяких функціональних обов'язків служби, але разом з тим вони йшли в контексті того, що треба все, що є необхідним для припинення злочинної діяльності і що може заважати нашій перемозі, все треба робити, якщо не самим, то спільно з кимось. Тому я думаю, що та робота буде продовжуватися, і наполегливість, і напористість, як кажуть, не буде зменшуватися. А у вас які надії, зокрема, на пана Малюка? Ну, знаєте, в мене своя особиста думка, я її ніколи не оприлюднюю. Я з ним ніколи не пересікався, не знаю особисто, тому коментувати мені дуже важко в цьому плані. Вибачте.